фокус із зникненням нижньої частини водонапірної вежі продемонстрував вінницький художник Єгор Лобузнов. Якщо відійти від башти на метрів 20-30 і присісти, має скластися враження, що башта зависла в повітрі. Принаймні, таким був задум автора. Чи вдалося йому це зробити, розповість моя колега Марія Супрун. Вінницька вежа злетить у повітря. Вінницький художник Єгор Лопузнов створює проект «Ілюзія Копперфільда». За допомогою оптичної ілюзії він створить враження того, що вежа літає. Спереді буде фотографія, вона буде розміром 9,5 на 4,5 метра. Вона буде встановлена перед вежею вінницькою. Ось, і з'явиться ілюзія. От злету вінницької вежі. Тут в Вінниці з'явився Копперфільд. Єгор прибирає нижню частину башні, робить її прозорою, і виникає ілюзія, що башта зависає у повітрі, нібито такий злет башти. Зараз робота знаходиться на етапі монтування рами, на якій буде закріплена фотографія. Сама конструкція рами важить 150 кг, а повністю вся конструкція буде важити біля 150-170 кг. Ми будемо зараз встановлювати фотографію, кріпити її на металеву раму. На даний час ми стягнули мотузками фотографію, ми її поцепили на металевий каркас, щоб вона гарно була натягнута та добре трималася. Ми її піднімемо, закріплюємо вірьовками, тросами, ось, і вона буде триматися. Потім сюди, потягнемо, вперед на 30 см. Він вже готовий, він вже монтований. Я бачу, що я задоволений результатом. Так. Мені подобається. Цікава арт така композиція вийшла. Таке враження, що башня наша піднялася в повітрі, вона зависла у повітрі. Дуже оригінально, цікаво, що тим більше 3D цей малюнок каньйона. І перспектива з'явилась нова, цікава, оригінальна. Мені кажется, що воно просто від цієї картини як будто росте. От цієї тоненької картини і такої об'ємної. Большая башня. Такое у меня ощущение. Такое чувство, что башня в воздухе висит. В воздухе. Да. А сзади нее получается там, ну, продовження, якби то, що за башню. Подивитися на оптичну ілюзію та сфотографуватися з літаючою вежею можна буде впродовж тижня. Марія Супрун, Євгеній Федорук, телеканал Віта.